Напередодні літніх канікул у Гумілі пройшла акція «Юний велосипедист». Інспектори нагадали, що діти до 14 років не мають права самостійно пересікати дорогу на двухколовому транспорту, тільки у супроводженні дорослого. Сегодня никто не сомневается, насколько важны правила дорожного движения. Мы часто слышим о них от наших учителей и руководителей. Сегодня нам напомнили о ПДД сотрудники ГАИ. Это интересно и полезно, а правила пользования велосипедом особенно важны. В большей степени мы общаемся непосредственно с самими детьми о том, что им необходимо соблюдать все меры предосторожности при пересечении проезжей части на велосипеде, ну и, конечно же, с родительской общественностью. За 2023 год у регіоні відбулося 19 дорожно-транспортних здаренів з уделом неповнолітніх велосипедистів, у яких потерпіли 20 дітей. Сьогодні ДТЗ з неповнолітніми велосипедистами не зареєстровано. Але, як показує статистика, менавіта весновий період характеризується наявністю шерогу погроз для безпеки дітей на дорозі.